я коядниця маленька, в мене шубка коротенька, а коятка, бачте, ні. Вчила я її 3 дні. Я зайшла до вас до хати, щоб всіх вас привітати і з Різдвом Святим Христовим. І нехай усі здорові у родині вашій будуть. Мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб плоділи і співали, як нове наступне свято. У дива я вірю свято, ви тому не сварікайте і бажання загадайте. Новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.